Це включено запис. Okay, there we go. Добре, тоді я думаю, що ми привітаємо всіх, хто дивиться також цей ефір в записі, і скажемо про те, що сьогодні ми говоримо про логотерапію, і це, так би мовити, презентація логотерапії для українських психологів і взагалі для українців від нашого американського, вже можемо назвати його другом, Маршала Льюіса, який має великий досвід в логотерапії. Also, I want to say some words for people who would watch our presentation in recording. And I would like to say that there is our first presentation, open presentation of logotherapy for Ukrainian psychologists and for Ukrainians in general, from our friend Marshal Lьюіс from USA, who has a lot of experience in logotherapy. All right. Well, thank you very much. It is a pleasure and an honor to speak to you tonight. Добрий вечір всім. Для мене дуже приємно сьогодні бути спікером і говорити з вами. I suppose I do have a lot of experience. I'll mention I've been practicing psychology for 37 years. Наталя сказала, що в мене є якийсь такий великий досвід. Я б не сказав, що він аж за великий, але я займаюся психотерапією. Мій досвід як психолога 37 років. And logotherapy for about 12 years. І, звісно, що не тільки в психології, але й в логотерапії. So I know a lot about logotherapy, but I want to tell you something else. І я дійсно багато знаю про логотерапію, але я хочу сказати вам дещо інше. I believe that I will never know as much about logotherapy as the people in this room will learn about logotherapy. Я хочу сказати наступне, що я вважаю, що я не знаю більше про логотерапію, ніж ті люди, які зараз присутні на нашій лекції. And that is because of the conditions that you're living under. I believe you will discover things that logotherapy has not thought of yet. І я кажу так саме тому, що я знаю, в яких умовах зараз ви знаходитесь, через що ви зараз проходите. І я думаю, що ви відкриєте те, що логотерапія досі ще не відкрила. If you'll allow me, I'd like to share a short video clip from your president that I found very interesting. Якщо ви не проти, я б хотів поділитися невеличким відео з виступу вашого президента, який я знаходжу цікавим. Вечір всім. 52-й день. Що можу сказати? Ми міцні. Працюємо. Любимо. Дякуємо. Пишаємось. І всіх переможемо. Okay. That's all you need to know about logotherapy. І це все, що вам потрібно знати про логотерапію. And that is basically it in a nutshell. Everything else will be commentary on those basic ideas. І це є суть того, на чому базується логотерапія, і всі інші ідеї, вони базуються саме на цьому. Bring up my slideshow here. Maybe. Так, це наша презентація. Вона називається «Логотерапія і екзистенціальний аналіз». All right.
So what I wanted to mention to you is that since this full-scale war began, I have been waiting and wondering how logotherapy would develop in Ukraine. І цей слайд, він також про те, як логотерапія вже існує в Україні і вже існувала. It seems to me, and I'm looking around here, I seem to have lost my picture, so I want to try to get that back. Мені здається, що десь в мене загубилась картинка, на яку я хотів би показати. There, it's back, that's fine. You see, I have come to believe that this group of people right here, you, will be the most important generation of logotherapists since the time of Viktor Frankl. І я переконаний, що ви, тобто ті люди, які зараз знаходяться з нами в нашій презентації, ви є найбільш важливим поколінням логотерапії з часів Віктора Франкла. As you know, Frankl started to develop logotherapy before the war. Як ви знаєте, Віктор Франкл починав розробляти логотерапію ще до Другої світової війни. But he really developed it, published his books. People started practicing the therapy after the war. Але він почав публікувати свої книжки і розповсюджувати логотерапію, і люди почали практикувати її вже після Другої світової. Much of that development was done in light of what happened to Frankl during the war, during the Holocaust. І цим розвитком логотерапія по великому рахунку завдячує тому, що сталося з Віктором Франклом під час війни. So I've come to realize that my generation, which is in between his and yours, І я зараз вважаю, що моє покоління, тобто це покоління, яке прийшло в логотерапію після Віктора Франкла і до вас, only has the mission to pass on. I'm the generation in between. My job is to pass on Frankl's thoughts to you, and you are going to do something with it that is going to be extraordinary and beyond anything that's been done since. І я вважаю, що це моє покоління, це таке проміжне покоління. І я думаю, що місія нашого покоління логотерапевтів – це передати логотерапію вам, тому що саме ви, з вашим досвідом, ви, як люди, які переживають те, що ви переживаєте, зможете зробити щось дійсно нове і екстраординарне в розвитку логотерапії. So whatever logotherapy becomes in the future, it will become because of you, because you will be the greatest generation of logotherapists since those early days of Frankl. І тим, чим логотерапія стане в майбутньому, вона стане завдяки вам. Тому що ви ці люди, які можуть її розвивати саме так, як найкращим чином можна це зробити зараз. The basic idea of logotherapy, as you already know, is to take your values and make them real, make them concrete in the real world. І головна ідея логотерапії, про що ви вже знаєте, це взяти свої цінності і зробити їх реальними, і почати їх реалізовувати в світі. Viktor Frankl broke those down into sets of values. І Віктор Франкл казав про наступні цінності. And your president said exactly the same thing. І ваш президент в цьому відео, яке я показав, він саме про ці цінності і каже, про ті самі цінності. Frankl talked about the creative value, such as work. Він каже про творчі цінності, і це робота. The experiential value, such as love.
Він каже про цінності, і це любов. And perhaps even greater than both of those values, the value of your attitude, such as gratitude, pride in the nation that you're building. Угу. І, можливо, найважливіші цінності, на які він звертає увагу в цьому відео, це атитюдні цінності. Тобто це про те, що ми не здаємося і ми продовжуємо боротися. And what Frankl called the defiant power of the human spirit, which is that belief that you're going to win, and you are. І Віктор Франкл казав також і про те, про що сказав ваш президент. Це віра, яка в нашу перемогу, віра в те, що ми переможемо, і завдяки цій вірі ми і перемагаємо. So everything else is simply commentary. І все інше – це просто коментарі. Now I'm going to try to share my screen again, and I hope I could do that without losing your faces, because I want to be able to see what's going on. Ага. І зараз я знову поділюся своїм екраном презентацією. Я маю надію, що мені вдасться це зробити і бачити одночасно ваше обличчя, тому що я б хотів зберігати контакт з вами. All right, we'll see what happens now. Okay, you can see the slide. I just don't want to go into full screen, so I'll leave it like that if that's okay. Угу. Ну от, те, що я... Can you see that well enough? Ви нормально бачите? Всім видно? Всім видно? Ми бачимо PowerPoint, тобто всю програму. Yeah, we are seeing PowerPoint or program, but we see image. That's good enough. I'm not going to make it full screen because then I can't see you, and I would rather see you. Це достатньо для нас. Я не хочу робити на full screen, тому що тоді я не буду бачити ваше обличчя. So, what I decided to talk about today was three main topics. І сьогодні я хотів поговорити з вами про три основні теми. First, I'll talk a little bit about the theory. A little bit about Theory. Theory? перше це про теорію. Right. And I know that you're going to have some very excellent instructors coming up in future weeks. Я знаю, що в наступні тижні у вас будуть семінари, тренінги з дуже хорошими тренерами. So simply as a therapist, I'm going to pull out points that I think are particularly useful for therapy. І тому я сьогодні торкнуся тих тем, які я можу торкнутися саме як терапевт. Then I want to talk a little bit about the scientific evidence, the evidence base. Далі, після теорії, я хочу трошки поговорити про докази, про доказову базу стосовно логотерапії. And then finally, if there's any time left, and I don't know if there will be, we can look at some cases. І ми якби в цій частині торкнемося деяких таких тез наукових. All right. So, the problem for logotherapy is a lack of meaning in life. Основна проблема логотерапії – це відсутність або недостатність сенсу життя. Or potentially a loss of meaning in life. Або потенціальна втрата сенсу життя. That loss, as you know, can be brought about by many, many things. Sorry? That loss can be caused by many things. І втрата сенсу життя може статися внаслідок різних причин. I selected this picture to represent loss. I will mention.
Ага, я вибрав цю картинку для того, щоб проілюструвати цю втрату сенсу. I'm sure you've seen many pictures like that, Я думаю, що ви в своєму житті бачили купу подібних фотографій. and I will mention that picture is not Ukraine. І я також хочу наголосити, що ця картинка – це не українська, не Україна тут зображена. That picture is a short drive that way. I'm sitting. Sorry, That's Kansas. it was, yes, it was interruptions in a Oh, of course. yeah. Yes, Це right. Канзас, да, це Канзас. This Це is не Україна. Kansas. This is Kansas after a tornado. Мгм. So loss of meaning is the central problem. І це втрата сенсу, це якби основна проблема, яка має багато наслідків. Loss of meaning or lack of meaning can result potentially in many types of attitudes that harm mental health. І втрата сенсу життя, вона може призвести до дуже багатьох наслідків, які характерні для психологічних проблем або навіть психічних розладів, психічних хвороб. The first is living as if there is no tomorrow. І перший наслідок – це коли людина починає жити так, нібито в неї нема завтрашнього дня. I think the Roman gladiators used to say, eat, drink, and be merry, for tomorrow we die. Угу. Я думаю, що вам знайома така приказка, яку приписують гладіаторам римським, які кажуть, які казали, що їж, пий і розважайся, тому що завтра можеш померти. The second problem would be believing that you have no control over your destiny. Другий наслідок – це фаталістичне таке відношення до життя, коли людина діє таким чином, нібито вона ніяким чином не контролює свою долю. The third problem would be collectivism. Третя проблема – це колективізм. Це This would be a denial that you are an individual, that you are simply part of something that you cannot control. Це коли людина не відчуває, що у неї є особистість, що вона не просто член якогось колективу, а що вона окрема особистість і що в неї є якісь її власні потреби. Now, I'm not a politician, but I believe this was the attitude of the USSR. Я не політик, але мені здається, що саме таке відношення до життя було характерно для Радянського Союзу. And then the final problem is fanaticism. І четверта проблема – це фанатизм, фанатичність. Which is the denial of the personhood of other people. Що є таким відношенням до життя, коли людина відкидає те, що інші люди можуть думати по-іншому і мати якісь інші потреби. So it's pretty easy to think of some examples of that. І я думаю, що дуже просто знайти якісь приклади такого відношення. So the solution to these things, according to Frankl, І вирішенням цих проблем, з точки зору Франкла, is to develop a philosophy of life where every person matters and can find a unique meaning no matter how bad the circumstances. І, як вважав Франкл, рішення – це прийняти те, що кожна людина, незалежно від тих обставин, в яких вона знаходиться, навіть найважкіших, може знайти сенс життя для себе.
і що кожна людина має значення, кожна людина важлива. This is the same town, same place in Kansas, 10 years after the tornado. Ага. І це те саме місце в Канзасі через 10 років після... I'm sorry, there is something happened in Kansas in this place? Oh, this is the same location here. Yeah. Ага. Oh, yes, it was a natural disaster. Це місце в Канзасі, перша фотографія цього місця, там сталася якась природна катастрофа. А от друга фотографія, яку ми бачимо зараз, це місце, те саме місце через 10 років після цієї катастрофи. The point is that a person's life can be devastated by tragedy. They are still able to find meaning and rebuild. І сенс цих двох картинок, те, що я хотів сказати, в тому, що життя людини може бути спустошене якимись трагічними обставинами, але все одно людина здатна відновитися і знайти новий сенс, навіть після дуже трагічних подій. So we'll talk a little bit about what the important points of that philosophy are. І зараз ми проговоримо про важливі пункти цієї філософії. The first point Frankl makes is to separate ultimate meaning from the meaning of the moment. І перше, на що наголошував Франкл, на тому, що треба відрізняти сенс в цілому від сенсу кожного моменту. So here you see ultimate meaning represented by Plato, perhaps asking questions like, how could God let this happen? І на цьому зображенні, на цій картині, ми бачимо, що якийсь сенс в цілому, він зображений у вигляді Платона, який, так можна зрозуміти, ставить питання про те, що там сталося. Viktor Frankl believed that there was ultimate meaning, but also that we could never know the answers to those questions. І Віктор Франкл, він вважав, що сенс загальний, він існує, але може статися так, що ми ніколи не будемо знати, в чому він заключається. So this would be a matter of faith or theology. Of what? Religious faith. Religion or І це theology. і це питання про загальний сенс всього, так сказати, що існує, він більше відноситься до питань віри релігійної. Logotherapy deals with meaning that is knowable and concrete. А логотерапія, вона більше загострює увагу на тому сенсі, який є кожен день, який дуже конкретний і дуже такий заземлений сенс. So this is Aristotle, focused on the practical. І друга фігура на цьому малюнку, вона зображує Аристотеля, який каже про практику. What can happen in therapy is that people can lose meaning because they focus on ultimate meaning and the fact that they don't understand. І що може відбуватися в терапії? Люди часто втрачають сенс життя, тому що вони намагаються концентруватися саме на цьому загальному сенсі. І тому шукають відповіді на питання, на які відповіді нема. What you can do as a therapist is redirect them from questions that have no answer to questions here and now that they can answer. І те, що ми можемо зробити як терапевти, це перенаправити увагу клієнта
з питань, на які нема відповідей, на якісь дуже конкретні речі, на які людина може знайти для себе відповіді в своєму повсякденному житті. As a philosophy, logotherapy assumes basic things. І в філософії логотерапії є 3 базові ідеї. Those are freedom of the will, Перша – це свобода волі. will to meaning, Друга – це воля до того, щоб знайти сенс. and meaning in life. І третя – це сенс життя. Most of the focus is on the will to meaning. І більшість терапевтів, вони працюють саме з другою ідеєю, що називається воля до того, щоб знайти сенс життя. The idea is that human beings, by virtue of being human, are pulled to discover meaning no matter what the circumstances are. І ця ідея тої волі до пошуку сенсу, вона полягає в тому, що наша доля як людини – це постійний потяг до того, щоб знаходити сенс в нашому житті, незалежно від того, що з нами відбувається і в яких обставинах ми знаходимося. There is another gentleman I follow on Telegram and Twitter. I believe he's an advisor to the government. І є один аккаунт одної людини, за якою я підписаний на неї в Телеграмі. Мені здається, що ця людина, він якийсь радник німецького правительства. He often posts videos that express the creative value and the experiential value, and always says, this is what we're fighting for. І ця людина, він часто в цьому аккаунті постить відео, які виражають творчі цінності і експериментальні цінності, і він завжди ці відео супроводжує написом, що ось за що ми воюємо, ось за що ми боремось. In effect, he's doing logotherapy with whoever watches his videos. І постячи це відео, тобто те, що він їх постить, це вже і є логотерапія. In dark times, in this case, this is a little girl welcoming her father home after a long time. Sorry? This is a little girl seeing her father after not seeing him for a long time. І от на цьому відео, яку фотографію якого ви бачите, воно зображує маленьку дівчинку, яка зустрічається з батьком, якого давно не бачила. Mainly this has to do with the creative value and the experiential value. І це відео, ця сцена, яку виражає це відео, вона має в собі ці творчі цінності і експериментальні цінності. I'll mention here that pointing out why you're doing something is critical. І ще можна сказати такими словами, що значить ця воля до пошуку сенсу. Найважливіше в кожний момент розуміти, для чого, заради чого ми робимо те, що робимо. Because there is also an evil opposite for each of these possibilities. Тому що для кожної наших можливостей, які у нас є також альтернатива. If you're not making your values real, then instead of creativity, people will pursue power or money. Тому що, наприклад, якщо у нас є така цінність
як творчість, да, творча цінність. Якщо ми не слідуємо їй, то альтернатива – це просто гонитва за грошима. If you're not pursuing the experiential value, then people will pursue simple pleasure, like drinking and drugs. А якщо ми не слідуємо експериментальній цінності, то тоді альтернативна цінність, яку ми починаємо слідувати, це прості задоволення, наприклад, наркоманія. Now, there could not be a more clear difference between, let's say, the Ukrainian army and the enemy in this matter. І ця різниця абсолютно чітко і абсолютно ясно видна в тому, як поводиться і заради чого діє, воює українська армія і армія ворога. What do the enemy soldiers fight for? They get paid a lot of money. They drink a lot. За що б'ються російські солдати? Вони отримують гроші, вони п'ють. And what do Ukrainian soldiers fight for? А за що б'ються українські солдати? Their families, for love. And they do it with creativity and ingenuity. Вони б'ються за свої сім'ї, за любов, і вони проявляють чудеса творчості і чудеса винахідливості. There is no middle ground. The distinction is so profound. І ця різниця між двома арміями, вона абсолютно очевидна. Не може бути більш очевидною. This is why I have to believe it is inevitable that you will win this. І саме тому я абсолютно чітко впевнений, що ви переможете. Okay. Now, I'll move on to the science. І тепер ми перейдемо до доказової бази. I'll discuss in the United States, there has been a movement away from theory and toward evidence in psychotherapy. В Сполучених Штатах вже давно є така тенденція з психотерапії, з переходу від теорії до доказової бази психотерапії, до того, щоб проводити дослідження, які доводять, що психотерапія діє. So logotherapy is a theory. І логотерапія – це теорія. It's based on some ideas that cannot be proven. І вона основана на деяких ідеях, які повинні бути доведені. So in the United States, at least, it's necessary to demonstrate what it can really do. І тому в Сполучених Штатах, коли ми займаємося тим чи іншим напрямком психотерапії, дуже важливо продемонструвати научні докази того, що цей напрямок діє. The evidence is pretty good. Here's the evidence. І от такі в нас є доказова база, от така. So I've looked through a number of studies. Here are the most important findings about what meaning in life does. І зараз ми дуже коротко поговоримо про основні докази того, як впливає на психіку людини підсутність і присутність сенсу життя. There is a positive correlation between meaning in life and measurements of well-being and coping. І основні докази основані на більше ніж 20 дослідженнях. Перше, є позитивна кореляція між тим, що у людини є сенс в житті, і показниками її благополуччя і того, як вона справляється з життям.
there is an inverse correlation between meaning and a diagnosis of mental illness. Є зворотня кореляція між наявністю сенсу життя і діагностованими психічними захворюваннями. When a mental illness does occur, there is an inverse correlation between meaning and severity of symptoms. А в тих ситуаціях, коли у людини є діагностоване психічне захворювання, існує зворотня кореляція між наявністю сенсу життя і тяжкістю симптомів. These are the strongest findings. Other findings are a bit weaker, but still positive. І ці три пункти – це найкраще доведені речі. Наступні три пункти, які теж основані на трошки інших дослідженнях, вони трошки менш серйозні, але теж мають місце. There is an inverse correlation between purpose in life and suicide. Є зворотня кореляція між причиною для того, щоб продовжувати жити і наявністю цілей в житті та суїцидними спробами. This makes sense. People who have reasons to live don't kill themselves. І це, звісно, має сенс, тому що людина, якої є заради чого або заради кого жити, не стане коїти суїцид. There is an inverse correlation between meaning and a diagnosis of substance use disorder. Друге, є зворотня кореляція між наявністю сенсу життя і діагностованою хімічною залежністю від якихось речовин. There is a positive correlation between meaning and general physical health. І є позитивна кореляція між наявністю сенсу життя і загальним станом здоров'я. This also makes sense. І це також має сенс. If you have reasons to live, you take care of yourself so that you can live. Тому що якщо у вас є заради чого жити, ви будете дбати про своє здоров'я. And some smaller findings. І є ще третя така група доказів, які не такі якби гарно доведені, як попередні, але вони теж в деяких дослідженнях вже були описані. So meaning in life is positively correlated with occupational functioning. Work. Наявність сенсу життя має позитивну кореляцію з успіхами в професійному житті. An inverse correlation exists between meaning and criminal behavior or antisocial behavior. А також є зворотня кореляція між наявністю сенсу життя та або антисоціальною та кримінальною поведінкою. And finally, meaning is positively correlated with social functioning. І третє, наявність сенсу життя позитивно корелює з активним, позитивним соціальним життям і соціальною активністю в суспільстві. Now, all of these are correlations. Ну, це все, да, ці всі кореляції. Є... Sorry? There's only been one randomized controlled study in logotherapy. And that was the one I'm about to talk about. І всі ці кореляції, про які ми тільки що говорили, вони були доведені в першому рандомізованому дослідженні в 2014 році вони були проведені. І всі ці, і це дослідження, воно
доводить ефективність логотерапії, особливо в тому, щоб ефективність логотерапії в роботі з людьми, у яких діагностовані 3-та та 4-та стадії раку. Тобто вони краще і довше живуть, якщо вони ходять, займаються логотерапією, як клієнти. And this was done at a place called Memorial Sloan Kettering Cancer Center. Oh, sorry? It's a name, Memorial Sloan Kettering. It's the name of a hospital. Ці дослідження були проведені в госпіталі, який називається Memorial якийсь госпіталь. Yes. They treat cancer. Це в онкологічному відділенні цього госпіталя було проведено. It was found that logotherapy, even with a manual on how to do logotherapy, logotherapy reduces the desire for death in people diagnosed with cancer. І в цьому госпіталі навіть було розроблено таке керівництво, посібник по логотерапії для роботи з пацієнтами, і доведено, що у таких пацієнтів логотерапія знижує бажання померти і бажання піти з життя. This is evidence of a causal relationship more than a correlation. І тут можна казати про те, що в цьому дослідженні більше вони більше показали не кореляцію, а такі каузальні відносини між логотерапією і бажанням жити у таких пацієнтів. But there's only that one, so many more studies need to be done. І це перше дослідження такого роду, і ми очікуємо, що більше подібних досліджень буде проведено в майбутньому. Now I'll talk a little bit more about therapy. А тепер ми поговоримо вже більше про практику терапії. And now we have a word of caution. І перше, що треба сказати, це таке предострогу дати. I don't know if it's like this in Europe, but in the United States, there's a lot of emphasis on evidence and what works. Я не знаю, як в Україні, але в Сполучених Штатах дуже великий акцент в терапії робиться саме на доказових методах, на доказовості методів. The results of this study should be known by every therapist. І в такій ситуації результат дослідження, який ви бачите на цьому екрані, повинен знати кожен терапевт. This is a factor analysis of what makes therapy work. І ця діаграма – це результат факторного аналізу, який показує, що саме, які фактори найбільш ефективною роблять будь-яку терапію. 40% of the variance is things that happen outside therapy, things you cannot control. І 40%, як ми тут бачимо на цій діаграмі, зелененька така шматок цього кружочка, це фактори, які мають місце в житті клієнта поза рамками терапії. Тобто це, на що терапевт не має ніякого впливу. Sure. A generator doesn't work. Somebody loses a job. Наприклад, це робота людини. Okay. 15% of the variance is placebo.
І 15% це плацебо, ефект плацебо. 15% is your technique. Ще 15% це техніка, в якій працює терапевт. Therapists don't like to hear that. Терапевти дуже не люблять це чути. So what you're studying, like it's 15% of the variance. Тому що це означає, що все, що ми там вивчаємо, все, що ми там вчимося, воно допомагає тільки на 15%. 30% of the variance is your ability to establish a relationship, a therapeutic relationship with the client. А 30% ефективності – це здатність терапевта створювати і будувати терапевтичні відносини з клієнтом. So between a good relationship and a good technique, you've got 45% of the variance. І тому, якщо ви можете встановлювати хороші терапевтичні відносини, і в вас є хороша техніка, то це вже 45% успіху. One reason I liked logotherapy is because I think logotherapy makes you better at establishing that relationship. І одна з причин, чому я люблю логотерапію, це тому, що мені здається, що логотерапія допомагає нам, як терапевтам, встановлювати гарні відносини терапевтичні з клієнтами. In addition to the technique, I think it makes you better because it makes you sensitive to focus on the other person's spirit. Я в чому так думаю, тому що логотерапія, вона робить терапевта чутливим, сензитивним до духу іншої людини. I won't read this slide, but as you know, there can be problems with the body, there can be problems with the mind. І ми зараз перейдемо до цього слайду. До того я хочу сказати таке, що якщо у людини є проблеми з тілом, то вони будуть відображуватися в проблемах психіки і навпаки. Frankl believed that the human spirit could not be touched. That is, the body can fail, the mind can fail. You need treatments for the body, you need treatments for the mind. But if you can reach the human spirit, see that person as a human being, you can find a source of strength and healing. І Віктор Франкл вважав, що нас може підвести наше тіло, нас може підвести наша психіка, але наш дух нас не підводить ніколи. І якщо терапевт може торкнутися і торкатися духу людини, то саме в цьому можна знайти джерело сили, впевненості і надії. And that is the defiant power of the human spirit, that there is a point of invincibility inside each person. І саме в цьому є така незламна сила людського духу. Саме дух дає нам таку незламність. So as a therapist, you have two ways to try to activate the human spirit, to try to activate that point of invincibility. І у нас, як у терапевтів, є два шляхи допомогти людині активувати в собі цю незламність духу. The first is called self-distancing. Перше називається дистанціювання від самого себе, самодистанціювання. And that is separating you as a person from the symptom or the problem. І воно полягає в тому, щоб розділяти себе як людину і симптоми або проблему. For example, it's easy in English to say that a person has alcoholism but is not an alcoholic.
Українською, in Ukrainian is the same. Okay. Ага. Наприклад, можна сказати, що людина має алкоголізм, але не є алкоголіком. Це різниця сказати, людина має алкоголізм і людина алкоголік. В першому випадку ми робимо саме це дистанціювання. A very good way to bring about self-distancing is through the use of humor. Is what? Humor. Один з найкращих шляхів такого самодистанціювання – це юмор. And I've noticed in Ukraine, in the channels that I follow, people use a lot of humor to cope, and it is an example of self-distancing. Я помітив, я дивлюсь, читаю деякі українські канали, і я помітив, що у вас дуже багато гумору, і це чудовий приклад такого самодистанціювання. Mm-hmm. And I see these little cartoon characters, these little cartoon dogs. There's a group of people that use them to make fun of enemy officials sometimes. І є такі карикатуристи. Карикатури – це теж такий приклад того, як люди сміються і самодистанціюються від політиків, так зображають, і це різних діячів, і це теж такий приклад самодистанціювання. For those of you who use cognitive behavioral therapy can also be thought of as self-distancing. Якщо хтось з вас займається когнітивно-поведінковою терапією, то в цій терапії також є різні такі техніки і методи такого самодистанціювання від проблеми. This is a common technique in the United States where a person challenges their own thinking so that they can separate themselves from their own thoughts. Separate themselves? Separate themselves from their own thoughts, so they don't have to believe everything they think. Є в Штатах в нас популярна достатньо когнітивно-поведінкова терапія, і там є методи, які направлені на те, щоб допомогти людині дистанціювати від власних думок. Тобто, щоб вона почала свої думки сприймати просто як думки, а не як якусь істину, в яку треба вірити. Критично до них ставитись. The other way to activate the human spirit is what Frankl calls self-transcendence. Другий спосіб пробудити дух незламності в людині – це те, що Франкл називав самотрансценденцією. In my view, many therapists confuse this with ultimate meaning, and I would caution you to avoid that. З мого досвіду, терапевти часто плутають таку самотрансценденцію з пошуками якогось загального сенсу. І я б хотів вас застерегти такого не робити. For the purposes of therapy, self-transcendence is simply clarifying your values, specifying what you're fighting for. І з точки зору логотерапії, самотрансценденція – це просто-напросто прояснення власних цінностей, це усвідомлення власних цінностей. Now, moving on, that's essentially what I wanted to say about therapy. I had some case studies, but I also realized it's been an hour. В принципі, це в принципі основне, те, що я хотів сказати щодо практики і терапевтичної практики. Звісно, що в мене є кейси практичні, але я в той же час розумів, що в нас тільки година часу. What would you like to do? Would you like to stop and do questions right now, or would you like to hear a case?
Що ви зараз хочете? Може, ми на цьому закінчимо і перейдемо до ваших запитань, або все ж таки ми хочемо кейс? They want case. Want a case? Case. Yeah. Okay. Which case? I have three. I'm going to pick the hardest one. Я вам тоді розкажу про найважчий кейс, Okay. найскладніший. Okay. So this particular client was a cowboy. Це кейс мого клієнта, і цей клієнт був ковбоєм. We still have cowboys in Kansas. У нас все ще є ковбої в Штатах. Yeah. Да, у нас вони ще є. So he was a real cowboy. Тобто цей клієнт, він реальний, нормальний, такий трушний ковбой. And what cowboys do, among other things, is they move and guide cattle. І те, що роблять ковбої, окрім інших речей, вони управляють стадами скота, ну, корів чи хтось там, пасуть ці стада. Right. So this particular cowboy lost his job and became very depressed. І цей ковбой робив отаку свою ковбойську роботу, і в якийсь момент в нього розвилася серйозна депресія. He met the full criteria for major depressive disorder. І стосовно, да, по результатам діагностики виходило так, що в нього серйозна клінічна депресія. I'll also mention that he was married and he had 4 children. Також він був женатий, одружений, і в нього було 4 дітей. When he came to therapy, he believed that he was a bad husband, a bad father, a bad provider. Ага, і він втратив роботу. Дякую дуже, що ви мені підказали. І коли він прийшов на терапію, він був впевнений в тому, що він поганий батько, поганий чоловік, погано дбає про свою сім'ю. That's a fairly common kind of clinical presentation that I'm sure most of you are familiar with. І це, в принципі, дуже така розповсюджена ситуація в терапії. Я думаю, що у вас також є клієнти, які приходять в такому стані. So to begin with, this therapy took several weeks. І наш курс терапії з ним, він продовжувався кілька тижнів. He could have tried antidepressant medication, but he didn't want to because of his religious beliefs. Він, звісно, міг приймати антидепресанти, але він не хотів цього робити, тому що не вірив в них. So the first step in treating him was self-distancing. І перше, що ми з ним почали робити в терапії, це самодистанціювання. Humor did not work with this cowboy. Sorry? Humor was not appropriate for this cowboy. І для нього гумор не спрацював. In this case, we spent several weeks doing cognitive therapy, countering the belief that he was a bad provider, a bad husband, a bad father. Кілька перших тижнів ми з ним застосовували когнітивно-поведінкову терапію для того, щоб розвіяти і якби трансформувати оці його переконання про себе, що він поганий батько, поганий чоловік і не може дбати про сім'ю. When asked for the evidence for his beliefs, he couldn't find any except that he was now making less money. І як ми це робили? Я просив його привести мені приклади, докази того, що він настільки поганий, як він думає про себе, і він не міг ні одного доказу привести, крім того, що він зараз майже не заробляє грошей в зв'язку з втратою роботи. We talked about why he lost his job. Ми говорили з ним про те, чому він втратив роботу.
It was no fault of his. It was an economic downturn. І причиною його втрати роботи було не те, що він щось не так зробив, а економічна криза. He simply got laid off because they didn't have as much work. Його просто звільнили, якби скоротили, тому що не було чим платити гроші, не було роботи більше. As far as being a good provider, he had taken another job in a factory, except he hated it. І він знайшов іншу роботу на фабриці, але він ненавидів цю роботу. He started to realize that it was not his fault that he lost the job and that he was trying to still do things to provide. І він почав усвідомлювати, що, по-перше, це не його провина, що він втратив роботу, а по-друге, що він все одно намагається заробляти гроші для своєї сім'ї, незважаючи на те, що ненавидить цю нову роботу на фабриці. From cognitive behavioral therapy, that might have been enough. Sorry, from cognitive behavioral therapy? Right. From the point of view of cognitive behavioral therapy, that might have been enough. Ага. З точки зору когнітивно-поведінкової терапії, цього вже було б достатньо. Це вже був нормальний, достатній результат терапії. Because he started to be less depressed. Тому що його депресія стала не такою сильною. But logotherapy then wants to do a little bit more. Але логотерапія в такій ситуації здатна зробити трошки більше. So we moved from self-distancing to self-transcendence. І ми перейшли від самодистанціювання до самотрансценденції. Which, remember, is clarifying values. Як ми пам'ятаємо, це є прояснення цінностей. He valued, number one, being a good provider for his family. І його основною, головною цінністю, першою, була його можливість заробляти і обезпечувати свою сім'ю. Number two, he valued financial stability. Друга його цінність за важливістю було фінансова стабільність, Which is related to number one. яка, звісно, була пов'язана з цінністю номер один. And then number three, he valued working outside. І третя його цінність було можливість працювати на відкритому повітрі. Which is what he did not have in the factory. Саме цього він не мав на фабриці. So knowing what his values were and then wanting to make them real, he then sat down and discussed finances with his wife. І усвідомивши оці свої три цінності, і тепер вже, будучи готовим їх реалізовувати, він обговорив фінансову ситуацію в їх родині з своєю дружиною. By including her in the conversation, he discovered that they were more financially stable than what he thought. І коли він з нею поговорив, то внезапно виявилося, що їхнє положення їх сім'ї фінансове, воно стабільніше, ніж він думав до того. A cultural note, in many families like this, the husband earns the money, brings the money home, and gives it to the wife. The wife then takes the money and she manages paying bills, buying whatever is needed, those things. І тут треба ще зробити такий момент в культурі оцих ковбойських сімей, в цих культурах, в них досі прийнято так, що чоловік заробляє гроші, приносить додому, віддає дружині, а дружина вже сама цими грошами розпоряджається, платить рахунки і так далі, і так далі. So he had imagined things were much worse than they really were. Тому він просто уявляв собі, що ситуація набагато гірша, ніж вона була насправді, тому що він з дружиною це не обговорював раніше.
So knowing that, he was then free to look for yet another job where he could work outside and still do the things that he loved. І після цієї розмови він зрозумів, що він, в принципі, може звільнитися і почати шукати роботу, де в нього буде можливість заробляти якісь достойні гроші і при цьому працювати на відкритому повітрі. And he did. He found another job as a cowboy in another state on a bigger ranch with even more money. Він так і зробив, і в результаті в іншому штаті він знайшов роботу ковбоя, навіть краще оплачувану, ніж його попередня робота, і там ранчо було більше, ніж те, на якому він працював раніше. So there, that case illustrates a balance between self-distancing and self-transcendence and how they both work together to help the cowboy. Цей кейс показує баланс між самодистанціюванням і самотрансценденцією, і яким чином баланс оцих двох методів дозволив цьому ковбою не просто вийти з депресії, а ще й там, покращити своє становище і своїй сім'ї. Okay, what do you want to do next? I know. Так, що будемо I have робити plenty of далі? time. It's up to you. Ага, які думаю- у вас є ідеї, що будемо робити далі сьогодні? Я думаю, що зараз якраз час запитань, в нас же є запитання, а потім наш час підходить вже до кінця, але якщо ми маємо його, якщо, Маршал, ви маєте час, то ми можемо ще затриматись. Особливо, якщо у вас є кейси. Наталю, я вибачаюсь, у мене не буде часу затриматися. Анна не може. Але в нас є, ми зараз точно проводимо з Анною до половини, тобто у нас є 13 хвилин. Але якщо серед нас є ті, хто можуть замінити Анну ще на півгодини, наприклад, так ми могли б залишитися, якщо є час і у Маршала. Natalia says that maybe now we can answer questions if our participants has questions, and maybe if you are able to be with us more time, maybe one more sort of minutes more, and you have more cases, we would be happy to discuss them. That would be fine. That would be Yes. fine. I will stop sharing and we'll go back here. Окей, тоді так, я чекаю поки відповіді, чи зможе хтось підмінити Анну. І в нас є точно два запитання, одне від мене і одне в нас є вже в чаті. Тож, я б хотіла дізнатися, як саме ви, Маршал, обрали для себе логотерапію? Ви маєте такий великий досвід, здається, якщо не помиляюсь, 37 років, ви сказали? Але в якийсь час ви обрали логотерапію. Що передувало? Яка передумова була цьому? We have two questions, one in chat and one more for me. My question is, it's a question for you, Marshall. How did you choose logotherapy? Why did you choose logotherapy? Yes, you have 37 years of experience. And what was your reasons for choosing it? It was an accident. Случайно. Випадково. So there were two things that happened. Сталися дві речі. A part of it was personal and part of it was an accident. Перша річ більше така особиста, а друга цілком випадкова. So the personal part, I was in a relationship and the relationship ended. Персональна особиста частина полягала в тому, що в мене були відносини, і ці відносини закінчилися. So I was using, of course, the psychology that I knew, which was cognitive behavioral therapy. I was using that to help myself to try to feel better. І це для мене була така дуже неприємна ситуація особисто, і я вдався як клієнт до когнітивно-поведінкової терапії, тобто до тої терапії, яку я тоді знав. And then the accident. А потім сталася випадковість. I signed up for a course because in the United States, I need to
have continuing education to keep my license every 2 years. А випадковість полягала в тому, що я записався на тренінговий курс, тому що у нас в Штатах для того, щоб підтверджувати свою ліцензію, потрібно постійно вчитися, і кожні 2 роки я повинен брати той чи інший курс навчальної терапії. So I signed up for a course on cognitive behavior therapy, except it included logotherapy, mistakenly identified as cognitive behavioral therapy. І я записався на курс з когнітивно-поведінкової терапії, а виявилось, що то був курс логотерапії. Насправді, там помилка була в назві курсу. So as I read logotherapy, it made more sense to me than to any of the other theories I'd studied. І коли я взяв цей курс, я почав вчитися, і до мене якось так сталося, що я зрозумів, що цей напрямок, він для мене мав більш сенсу, ніж всі інші, що я вивчав до того. And so after that, I just started studying it more, tried to meet some people to see if they were for real, and they were. And here we are. І після цього курсу я почав брати інші курси, я почав вчитися у інших людей. Я думав, почав якби з цими людьми знайомитись. Виявилося, що ці люди цілком реальні, і так от і сталося. That's what happened. Так от. Дякуємо. Добре, у нас є 7 хвилин з Анною. Ми можемо ще, мабуть, на 1 чи 2 питання відповісти. А далі в нас є Олександра, яка також зможе бути перекладачем. Now, I, as interpreter, we will discuss one more question, and then unfortunately, I have to go because I have a client, and then other person will continue as interpreter. Okay. І у нас є питання від Костянтина. Чи є практика використання логотерапії в роботі із травмою та ПТСР? And the next question is from our participant. It's about, is there any practice of logotherapy in work with trauma and PTSD? One more time, involved with what? Trauma and PTSD. Oh, yes. Yes. Конечно, звісно. Yes. Very much so. I will try to answer that question this way. Many people who study logotherapy also go on to study trauma, resilience, PTSD. Я відповім на це питання таким чином, що дуже багато терапевтів, які вивчають логотерапію, в той же час вони вивчають травматерапію, резилієнс, стрес-менеджмент і роботу з посттравматичним розладом. But a lot of times it's not associated with logotherapy. So this is a book on resilience. Буває часто травматерапію часто чомусь не пов'язують, не асоціюють з логотерапією, але от є книга про резилієнс. It was written by Stephen Southwick. Автор є Стівен Саффек. He was a professor at Yale University. Професор Єльського університету. An expert in post-traumatic stress disorder, combat stress disorder. Він якраз експерт по травматерапії і роботі з PTSD, ПТСР у військових. He worked with prisoners of war from the Vietnam War. Він працював з колишніми полоненими після В'єтнамської війни. And he was a nationally recognized expert. І він такий експерт національного рівня. What you would not know, because it's not on the book, what you would not know is that he was on the board of directors of the American Logotherapy Institute.
Але те, чого в цій книжці не написано в його біографії, що ця людина, він був директором Американського інституту логотерапії в свій час. So you have a very interesting situation. Logotherapy, because it's based on assumptions that you cannot prove in the United States, is often not put out there first. Є дуже тут така у нас цікава ситуація в Штатах. В зв'язку з тим, що логотерапія заснована на філософських ідеях, які неможливо довести науково, виходить так, що вона часто, її відодвігають кудись там на другий план. But many people, and some very, very important people with tremendous expertise who do this work, have studied Frankl and know Frankl's theories very, very well. Але правда заключається в тому, що дуже багато експертів, не тільки цей, про якого ми кажемо, а інших теж, які саме експерти в роботі з ПТСР та травмою, вони дуже-дуже серйозно вивчали роботи Франкла. I don't know how it is in Europe, but in the United States, that scientific piece has to be there. Я не знаю, як справи у вас там в Україні, як у вас з цим, але в Штатах це проблема, що в зв'язку з тим, що дуже орієнтоване все на от саме научну доказовість, на те, щоб це довести, ідеї філософські, вони якось провалюються, вони якось відсовуються на другий план. І це проблема насправді. If you're interested, I have an well, it's in English. I have an interview with Stephen Southwick on my podcast if you want to hear it, but it's in English. Ага, я можу вам цю... Do you mean the book? Do you mean the book? Or The author. I have an interview with the author talking about... в нього є інтерв'ю навіть з цим автором цієї книги, він може дати на нього лінк, просто інтерв'ю це англійською мовою. Окей, ми будемо раді, навіть англійською. Yes, we would be happy even in English. It's in English. Oh, okay. We translate it. Добре. Тоді я пропоную вже, Анну, ми будемо відпускати. Дуже дякуємо. Yes, I'm sorry I have to go because I have a client and working and happy to see you and hope to see you once more. Дякую всім. Вибачте, якщо щось я не вловила в перекладі, але робила все, що могла. Гарного вечора і до нових зустрічей. Аня, дякую. Так, до нових зустрічей. Thank you very much. І ми попросимо доєднатися Олександру. Саша, де? Так, мені треба вимкнути мікрофон. Ага, так. Доброго вечора усім. Так, Олександра, до речі, є студенткою логотерапії, тож, можливо, її переклад саме в якихось питаннях логотерапевтичних буде більш точним. Ти можеш сказати це, Маршал? Так, I'm also a student in logotherapy and maybe I can understand and translate some things more clear. Okay. І наступне питання в нас від Аліни. Це, я правильно розумію, що в цьому підході можна працювати тільки з депресією, визначенням потреб клієнта та пошуком сенсу буття. If I understand correctly, this approach is possible to work only with depression, determine the needs of the client and searching for the meaning of being. I would say that, yes, it does work with depression. It can work with depression, but it also can work with many other conditions, including, as was mentioned, trauma. May I translate, okay, part? Так, я можу сказати, що можна працювати з депресією, та так само можна працювати з багатьма іншими проблемами, такими як травма, наприклад. Yeah, thank you. I would also want to make the point, logotherapy is not a cure for everything.
Even take depression, there can be a physical cause, psychological cause, but there can also be a crisis in meaning. Logotherapy is more specifically for the crisis in meaning, regardless of how it presents itself. A long term, okay. I'll try if I... Right. Немного, да, я дала можливість сказати довгу фразу. Я можу сказати, що логотерапія не підходить у всіх випадках. Тобто вона працює більше з сенсом життя, може допомогти у якихось психологічних проблемах, але все ж таки більше воно стосується саме пошуку сенсу у житті. Тобто якщо якась фізична проблема, це психологічна проблема, може не впоратися саме логотерапія. I might give an example even outside of psychology. I can give an example that Frankl did out of general medicine on... Translate, okay. Yeah. Я можу навести приклад з психологічного досвіду. Maybe you know the story. Мабуть, ви знаєте історію. Frankl told the story. Франкл розповідав історію. You can save, Ви maybe, можете you can врятувати. save a man's life in medicine by amputating his leg. Ви можете врятувати життя людини. Sometimes this is necessary to save someone's life. І часом це дуже важливо врятувати чиєсь життя людини. But this does no good if the man then kills himself because you amputated his leg. Але це не дуже правильно, якщо людина потім б'є себе, якщо в неї ампутували ногу. So even when treating the body, you have to pay attention. Ми лікуємо тіло, ми маємо приділяти увагу. Right. You still have to pay attention to the spirit and that person's meaning. Все ж таки приділяти увагу людському духу, душі. Regardless of the treatment or the condition. А з повагою також до медичного лікування. Враховуючи медичне лікування. Так, добре, дякуємо. І дивіться, якщо хто ставить питання, якщо ви отримали відповідь, окей, якщо не отримали, ви можете дописувати щось в чаті, і ми будемо також озвучувати. І, знову ж таки, питання про суміжність, з якими, мабуть, з якими направленням терапії корелює логотерапія. Also another question, with which directions correlates logotherapy? Which conditions? Diagnoses? З якими діагнозами? Certainly depression. Дианализ, Post-traumatic. наверное, Саш. Дианализ. Да, извините, да, діаналіз. Що? Депресія, він сказав, так. Dialysis, depression, and what other? Post-traumatic stress disorder. ПТСР, Obsessive compulsive disorder. пасивно-компульсивні синдроми. Так. Sometimes anxiety. Тривога часом. And then certainly conditions like marital problems, grief. І також сум, ментальні якісь розлади. Things like that. You would not use it for major mental illness like schizophrenia or those conditions. It would not be appropriate. З такими, як навели раніше, але не можна
не підійде з шизофренією, наприклад, з такими складними, як шизофренія, ні. Логотерапія не підійде. In older language, you could say it's for neuroses and not psychoses. Нашою мовою можна сказати, це для неврозів, а не... Sorry, what? Not psychosis. А не для психозів, тобто для нервозів, а не психозів. Давайте ми просто уточнимо время, бо зараз Маршал назвав не види терапії, тобто не методи, а назвав діагнози. Можливо, так було легше відповісти на питання, але ми можемо уточнити. Рима, ви мали на увазі, з якими методами може якби співпрацювати логотерапія в самій терапії? Чи вас цікавить саме над чим працює логотерапія? Угу. Саш, ти можеш запитати тоді, якби... Я работаю в гештальт-терапии, да, и вот Ага. я имела в виду, скорее всего, направление, либо это, в общем-то, наверное, гуманистическая, да, там направленность, ну вот, ну, конечно, над чем работает, он ответил, Маршал ответил, спасибо. Мгм. Тож ти можеш просто поставити запитання, з якими методами можна використовувати разом логотерапію, от як він розповідав спочатку КПТ, а потім логотерапія, так? Які методи він ще може нам назвати, що вони гарно співпрацюють з логотерапією? So the question is, which methods also we can use with logotherapy, in connection with logotherapy? Almost all of them. Майже усі. I use it with cognitive behavioral therapy. Я використовую з когнитивно-поведінковою терапією. But you can use it with a variety of techniques. Але ви можете використовувати з будь-якими на ваш розсуд техніками. Це гарне питання ще в контексті історії логотерапії, адже ми знаємо, що Франкл побудував, так би мовити, відкрив свій напрямок після того, як дізнався про психоаналіз, про адлеровську психологію. І далі пішла логотерапія, і він говорить про те, що на відміну від психоаналізу не потрібно йти туди в травму, так? А треба шукати щось поза нею. То чи можемо ми, наприклад, працювати, використовувати в терапії одночасно і психоаналіз, і логотерапію? It's an interesting historical question, because we remember that Viktor Frankl created his method after understanding the method of psychoanalysis. And so my question is, and we remember that Viktor Frankl says it's not necessary to consider the trauma of the person to help the person. So my question is, Наталія, а саме питання яке? Чи можуть вони співпрацювати в терапії, ці методи, такі різні? If these methods of psychoanalysis and logotherapy correlate to each other, work together. My answer is Frankl was careful not to dismiss other therapies. He never denied psychoanalysis. He never denied individual psychology. But what Frankl always did was say, yes, but. That is, you might be right, your idea might be right, but don't forget the human being behind it. Okay, I'll translate. Як я пам'ятаю, Віктор Франкл ніколи не нехтував іншими методами та підходами, але він завжди наголошував на тому, що так, можна все використовувати, проте ніколи не забувати про саме людський дух, який стоїть за цим всім.
Окей, дякуємо за відповідь. І наступне питання від Аліси. Як вселити в людину надію, коли її немає? So the question is how to give the hope for the person when the person doesn't have it. I would say that you cannot give it, but you have to stay with the person and help them find it again for themselves. Я можу сказати, що ви не можете вселити в людину надію, але ви можете бути завжди поруч з людиною. And this, I want to go back to the pie chart. 30% of the variance is your ability to establish a therapeutic relationship. І я хочу повернутися до тієї схеми, що 30% там було відведено саме до стосунків між терапевтом та пацієнтом. There is no technique to create hope that isn't there. Немає жодної техніки, яка б створила надію. But your relationship, Але ваші стосунки, by listening, by believing in their humanity, як ви слухаєте, як ви вірите у людину, by believing in their potential yourself, genuinely believing in their potential yourself, я так думаю, що це саме власний потенціал людини, ваш потенціал. the will to meaning, the defiant power of the human spirit will emerge. You have to stay there and give it time. Воля до сенсу. Ви можете бути поруч, так, та надавати людині шляхи до того, щоб знайти свій сенс та волю до сенсу. Окей. Питання від Владислава. Я чув, що Франкл є стоїком. Як ви вважаєте, чи є в логотерапії філософія стоїцизму? The question is from Vladislav. I heard that Frankl was a Stoic. How do you think if the philosophy of logotherapy is dedicated to philosophy of Stoicism? Stoics. I wouldn't say that Frankl was a Stoic specifically. I've not seen where Frankl said that, but there are similarities. Я не можу сказати, що Франкл був саме стоїком, він ніколи про це не говорив, але так, є схожі мотиви зі стоїцизмом. I do believe Stoicism is involved in a lot of self-distancing, so I believe that's where many of the similarities are. Я думаю, є багато спільного між стоїцизмом та самотрансценденцією, тому так, це те, що схоже. And I do know some papers have been written from a logotherapist in Ireland Я that пам'ятаю, що є запис, зроблений логотерапевтом з Ірландії. and he specifically compares and contrasts logotherapy with Stoicism. І він там відображає подібності та, як навпаки, так, розбіжності між стоїцизмом та логотерапією. I can find that paper if you want. Я можу знайти цю роботу, якщо ви бажаєте. Так, звичайно, ми вважаємо. Yes, of course. Добре, поки я не бачу більше питань в чаті. Якщо є в когось питання, то поставте, будь ласка. Якщо ні, то ми могли послухати ще один кейс від Маршала. So still we don't have any questions, and if someone has any questions, we can do them. And if not, can you present us another case? Sure. Так, звичайно. Okay, I picked the hardest one I had selected for today, so the next are very easy. Я вже презентував найскладніший, а зараз буде легший.
I don't think we need the slideshow. I can just present the case. Я вважаю, що нам не потрібен слайд, я можу так презентувати кейс. So this one, I gave these little titles. This one is The Widow and the Dog Tag. Window and the dog cake. Mm. Mm. So, okay. So a soldier will wear a dog tag around his neck. Mm. Yes. Так, це буде ситуація стосовно людини, яка носить who was the person? Моряк, який носив от цю штуку, яку він показує, я не знаю, як вона називається, зараз подивлюсь. So here's what happened. This kind of tag, this is a Ukrainian souvenir. Це український сувенір. But in the military, soldiers wear these for identification. Але вона служить для ідентифікації. Yes. So the case is about a soldier, an American soldier, who Сам цей випадок кейс стосується військового, американського військового. he retired from the military. Який вже пішов з військової служби. And for some reason, he always continued to wear his identification. І з якоюсь причиною він продовжував носити цей ідентифікатор, це як жетон. Так, He didn't have to, but he did. Він не повинен був цього робити, а проте робив. Eventually, he died. І випадково так трапило, що він помер. His wife then took his identification and she started wearing his identification. Його дружина тоді взяла його ідентифікатор і почала носити його. So she would wear this. Тобто вона носила його. She was the client trying to deal with her husband's death. Це була клієнтка, яка намагалася вирішити проблему після смерті чоловіка. Особисто цю проблему втрати. She wore the identification all the time, and it was uncomfortable. Тобто вона носила постійно цей ідентифікатор, і це було незручно, він завдавав шкоди. Whenever she felt it, she would begin to cry. She would begin to miss her husband. It became difficult for her to work, to function. Щоразу, коли вона відчувала дотик цього жетону, вона починала сумувати за чоловіком, плакати, та це заважало їй жити нормально та працювати. Okay. Finally, her company, her boss, sent her to therapy, and basically they wanted her to stop wearing the identification so she would stop being reminded of the death. І нарешті її начальник, бос, направив її на терапію з метою, щоб вона нарешті зняла цей жетон і забула вже про сум стосовно свого чоловіка, про цю втрату. So it would be very easy to simply take off the identification, not feel it, and she would not be reminded. That's what everyone else wanted. Це здавалося б дуже легко, так, зняти цей жетон і не нагадувати собі про втрату, але це так не працювало. But that's not what she wanted, and that's where logotherapy happens. Тому що це не те, чого вона хотіла, і саме у цьому випадку з'явилась логотерапія. So logotherapy for her was to identify what were the values of her husband. Тобто метою логотерапії було з'ясувати, яка цінність чоловіка для неї. It happens. Her husband was always very loving, always supportive, always encouraged her to do her best.
Її чоловік був дуже люблячою людиною, турботливою і робив все можливе для неї. And he loved her very much. Дуже її любив, кохав. So after discussing the values, the wife came to decide that the constant discomfort was instead a reminder not of death, but of her husband's values. Тобто вона на терапії зрозуміла, що цінність того жетону полягає не в тому, що її чоловік помер, а в тому, які він якості мав, коли був з So нею. it came to be a positive feeling for her. It reminded her that her husband was still encouraging her, still reminding her of the best things to do. And so it became more of a symbol that he was still with her. Тобто змінилося відношення до цього жетону. Тепер він нагадував про позитивні спогади, що надавав їй чоловік, що було гарного. And this illustrates the difference between logotherapy and many other therapies that would just say, well, don't wear the necklace. І це Instead, саме демонструє те, що робить логотерапія, на відміну від інших напрямків. instead she discovered a new meaning in the necklace and the identification. Тобто замість того, щоб просто зняти цей жетон, ми надаємо новий сенс цій дії. That's that case. Це дуже класний кейс, дуже дякую. It's very interesting, thank you very much. Thank you. І в нас з'явилося ще питання. Все ж прочитай, будь ласка, в чаті англійською мовою. Про літературу? Чи як? Ні, про... Я все бачу, так. What is your advice? Should I start to study KBT after I start studying logotherapy? Yes. Так. Yes. And this advice is practical. Okay. Так, я би рекомендував цю практику. The advice is practical for the United States. I don't know about your situation. Це рекомендована практика в USA, я не знаю про вашу ситуацію. In the United States, logotherapy will make you a better therapist. В Сполучених Штатах це робить вас кращим терапевтом. CBT will get you a better job in the United States. З CBT у вас буде краща робота. That's here. Так. That's it. Саш, озвучь, будь ласка, про яку практику йде річ, бо ми ж не переклали на українську. Про яку мова йде? And what is it CBT? Я не знаю, що таке CBT, воно англійською. Якщо ви мені допоможете, я можу запитати. Ні, ми запитаємо Маршала, так, що таке CBT? Marshall, I have a question. What is a CBT? What is this? Just because I don't know this method, I want to translate this. It's cognitive behavioral therapy. Когнітивно-поведінкова терапія, так. Тобто я абревіатуру саму не знала, так. Когнітивно-поведінкова. That's what's popular in the United States right now. І це дуже наразі популярна техніка в Сполучених Штатах. Добре, тоді у нас є питання у Римі, але Рима, я б попросила вас уточнити, бо не зовсім зрозуміло по питанню. Правильно, что все экзистенциальная данность лежит в основе. Чуть-чуть, или опечатка, или, если можете... Угу. Так. Не чуємо вас. Що з мікрофоном, мабуть, не чуємо Риму. Напишіть, будь ласка, текстом, бо ми вас не чуємо. Щось, мабуть, у вас з мікрофоном. Саш, поки може спробуй
У мене є своє питання, якщо дозволите. Так, з приводу саме трансценденції. Тобто, як зазначив Маршал, це пошук саме своїх цінностей, а я для себе ще сприймала, що це як вихід за межі себе. Тобто, може, відкриття нових граней, нових здібностей і так далі. Але я ж нова, це логічне питання, так? Я можу його ставити. Так, Marshall, I have a question. So I heard that you said about self-transcendence, that it's the searching of our private values. And for me, it's also like the way to exit our attitudes, habits, maybe, to find new ways, our new, I don't know how to explain it in English, maybe I our think- new parts. I think I understand what you're getting at. Yeah. I would say yes, it can be. Self-transcendence is a large topic. I said it the way I said it because here in the United States, many therapists want to apply self-transcendence to larger social and cultural kinds of issues. That's fine. I'm concerned they forget about how it applies individually in therapy. However, you are right. By using self-transcendence, you clarify your values, but in doing so, you can discover new values, you can change your values, and you can discard values that perhaps you were mistaken about. Because Frankl always also says that meaning is not static. Meaning will change. Meaning is unique to you, to the time, to the place, and it can change tomorrow, depending on what life asks you to do at that time. What life asks of you today is different from what life asked of you 5 years ago, and is different still from what life will ask of you 5 years from now. So yes, to transcend is to be aware of your values, but they do change. They're not static. Так, мене правильно зрозуміли. І він каже, що так, наразі дуже популярне саме це слово саме трансценденція, його намагаються популяризувати у терміні логотерапія, і спростовують значення цього, щоб зробити більш доступним та зрозумілим. Це, як він це розуміє і мені пояснив, що це може бути як розуміння своїх цінностей, тобто статичних, які вже є. Але це не говорить про те, що це тільки ці самі цінності, тому що ми завжди змінюємося. І ми змінюємося, там, через 5 років вже можуть бути інші цінності. Тобто це стосується не тільки постійних наших цінностей, а і розвитку нашого. Тобто ми постійно відкриваємо в собі нові цінності, нові якості. Це саме про те, про що я питала. Тобто це не статичне явище, це розвиток. Так, окей. І Рима вже додала своє питання. Правильно, что все экзистенциальные данности лежат в основе. Скорее всего, имеется в виду в основе логотерапии, такие как конечность, поиск смысла, одиночество. Чи розумієш ти питання, Саш? Я не дуже розумію питання. Так, Рима, давайте, якщо я зараз озвучу, якщо щось не так, додайте, будь ласка. Давайте я спробую запитати так, як воно написане, а якщо ми зрозуміємо, може, ми чогось не розуміємо. So, it's the question, is it correct that existential
даності. От в мене питання з даності. Що це за даності? Givens underline such a finitude, the search of meaning, loneliness, and so on. So we don't understand clearly the question. If you understand, maybe existential basics, such as finitude. I'm not sure I understand the. Are we asking what existentials are? Yes, we also don't understand in the right way. А ви перекладіть як бар'єри, екзистенційні бар'єри. Но есть такие экзистенциальные данности, они присущи экзистенциальной терапии, да, как человек всегда там, ну, есть конечность, есть поиск смысла, есть одиночество, есть, ну, то есть вот эта данность, я не знаю, как ее перевести по-другому, это так як стале якесь поняття, воно тако, ну, це терапевтична база, яка є у всіх, мабуть, напрямків. Чи маєте ви на увазі, що логотерапія – це як один із методів екзистенційних, і логотерапія несе в собі все те, що є в екзистенційних методах? Це про це питання? Да, ну скоріше, ну я просто про ці данності, які вони вже, ну, вони вже очерчені, їх не треба придумувати, вони вже давним-давно существують. Ну и Франкл тоже их использовал, поэтому я хотела узнать, используются ли в таком виде или каком-то модифицированном. Можемо ми тоді ще додати, може, до цього питання, чи є принципова різниця, може, між екзистенційними методами і логотерапією? Якщо ми так поставимо питання, це буде відповідь вам коректно, так? Так? Ну, Саш, давай спробуємо так. Ти можеш назвати, що оці даності, які написані тут, так? Конечність, поиск смисла, одиночество. Чи так само воно йде в логотерапії? І якщо ні, то яка є різниця між іншими екзистенційними методами? So we try to clarify the question, and such things like finitude, searching for meaning, yes, will for meaning, loneliness, they are the part of existential philosophy. Yes, can we say that also a part of existential philosophy? Yes. And existential psychology. The method of existential psychology. Method of existential psychology. It may be helpful in. Це дуже філософське питання. Philosophical question. Yes, it's a very philosophical question, and sometimes philosophy is hard to translate and understand. There is room for discussion in therapy about existentials, existentials being those aspects of life which are irreducible. The function of that in the way I would do therapy would be to help the person understand what the meaning of the existentials are, like the meaning of death, for example. Okay, a specific example. May I translate this part, okay, because it's too long. Sure. Yes, it is. Так, він каже, що так, це філософічне питання, яке іноді дуже складно пояснити простими словами. Він каже, що є такі як кімнати для спілкування, тобто для обговорення цих питань, таких екзистенцій, які ми зазначили. І ось, наприклад, він зараз наведе гарний приклад, там, наприклад, питання смерті, так як екзистенційне питання. І що з ним? For example, understanding or at least thinking about the meaning of death. Ось, наприклад, розуміння чи лише розмірковування про смерть.
this can be important in helping understand what your values are, because you know you have limited time to make them real. Тобто це є важливим і корисним розуміти якнайменш своє ставлення до смерті, тому що в нас є час, так, який ми існуємо саме тут. And similar things could be said about any existential, anything that cannot be reduced to something else. І це саме стосується екзистенції, те, що не може бути прибраним, так, зменшеним, применшеним. I'm sure there's much more to that at a very deeper level that we're not reaching. But Я думаю, що багато чого можна додати і ще глибше зануритися в цю тему, так, на рівні ще глибшому. Якщо більш коротко, ну, щоб зараз не поглиблюватись нікуди, чи є якась, може, принципова різниця між іншими екзистенційними методами і логотерапією? Так, if we don't go deeper, is there any difference between other existential methods and logotherapy? yes. Yeah. One of the key differences А одна з ключових відмінностей is that logotherapy assumes that meaning is real in the world, and your task is to discover it. Основне завдання логотерапії – показати, що сенс існує у житті, у світі, його треба знайти. Many other existential therapies believe that meaning is not real in the world, but is only internal to you, such that, or so that, you create the meaning. And that is, that's an important difference in philosophy. Maybe it's less important in therapy, but philosophically it's an important difference. А інші екзистенційні напрямки зазначають, що цей сенс саме знаходиться внутрі людини, всередині людини. І в цьому є ключова відмінність між логотерапією та іншими напрямками. Тобто, що він не існує в цьому світі, тобто всередині людини, а не зовні, у зовнішньому світі. І це і філософське сперечання також на філософському рівні. Окей, дякуємо. Здається, що це на сьогодні в нас з питаннями все. До речі, ми вже так достатньо часу провели разом. І було дуже приємно послухати і лекцію, і питання. І я пропоную зараз, можливо, наші учасники хочуть сказати по пару слів, можливо, є бажання про те, як пройшла наша лекція. І також ми могли послухати Маршала стосовно нашої лекції, якщо є що. Саш? Так. It seems to us that we have to finish our lecture just because we have made many questions. Thank you, and it's time. So I'll ask our guests to say some final words. And maybe you... Давайте тоді я почну. Окей, я скажу декілька слів, і далі, якщо хочете, наприклад, Вікторія Олександровна підняла руку, я думаю, що в такому темпі ми зможемо всі ще сказати. Угу. Саш, переклади, будь ласка, щоб Маша розуміє, що відбувається. Я вже сказала, так що ми зараз будемо... Так, and Natalia will start, and then maybe one by one we will say our emotions. Okay. Yes?
Я хочу сказати два моменти, які мені дуже сподобались в сьогоднішній лекції. По-перше, в чаті дуже питають про цікаву літературу. Я пам'ятаю про це, я обов'язково, можливо, ще нагадаю про це Маршалу. Але я хочу сказати про два моменти, які мені дуже сподобалися в сьогоднішній нашій зустрічі. Перше, це, не знаю як, але лише в кінці нашої лекції я побачила, що в Маршала такий значок Ukraine with America, yes? I'd like to notice two moments about today's lecture. And the first one, that only in the end of the lecture, I noticed that you have an interesting badge on your jacket. Yes. Oh, yes. It's made in the American flag. І це така дуже маленька, якби фізично підтримка така, да? Так для нас. Але отака маленька підтримка, вона має насправді дуже велике значення. So such small support, it seems like small, but it has a huge meaning to us. If I can say, I know we don't have much time, but I want to tell you that Ukraine means a lot to me in values. Let me explain if I can. Я розумію, що в нас не дуже багато часу, але б я хотів сказати, як Україна важлива саме для мене. The United States is going through a lot of turmoil in terms of its values right now. That's irrelevant. But Ukraine is expressing the values that I believe in as an American, of being free, of being creative, of having self-determination, the right to choose your own course. And I see that in Ukraine, and Ukraine reminds me of the very beginning of the United States, the very beginning when people wanted to be free and wanted to guarantee those freedoms. And when I look at Ukraine, that's what I see, and it's just it just means a lot to me. Так, я хочу зараз в Америці, так, про зміни, але зараз не про це, а саме про Україну. Мені дуже приємно бачити ці якості українців, як цілеспрямованість, віра, мужність. І це саме те, що я спостерігав на початку свободи у Сполучених Штатах. І мені дуже приємно це спостерігати. Дякуємо вам. І другий момент, який мені дуже сподобався, це я би назвала така логотерапія в картинках. І це картинки незвичайні, це картинки не з минулого століття, це сучасні картинки, які дають нам натхнення і наштовхують нас на те, що ми можемо бути креативними в своїй роботі. And the second point that I would like to mention, it's about pictures. The pictures which are very modern, and they help us to understand that we must be creative and use modern methods to work. Yes, I agree. Так, я погоджуюсь. Дякуємо. Тоді я бачу багато подяки в чаті. Вікторія Олександрівна, давайте, хто піднімає руку, якщо ви хочете щось сказати, то будемо вислуховувати. Так. There are so many thanks in chat to you. So, and Victoria has a question. У меня не question, Саша, у меня благодарности. Большая благодарность мастеру за сегодняшнюю лекцию. Мы уже достаточно много лекций прекрасных логотерапевтов, профессоров слушали. Это Батиани, Эдвард и Мария Маршал. Но сегодняшняя лекция – это еще одна вселенная. Можешь перекладать. Victoria would like to express her gratitude to you because we have heard a lot of lectures. They were very interesting, but today's lecture is very unusual. It's another universe. So thank you very much. Well, thank you very much. And I want to say, I know
Edward Marshall, Alexander Batiani, I heard you mention. They are wonderful people. They are wonderful, wonderful people. And, you know, I'm just something different. I mean, I'm here in Kansas. Kansas is not even like the United States. I was in Ukraine one time. I was in the Odessa area, Mykolaiv, and if you take away the water, that's what Kansas looks like. We're very ordinary people, that's all. And there's room for everybody. You need very, very smart people like Professor Batiani, Dr. Marshall, and so forth. You need those people to get all of the facts straight, all of the research out there. And then there's me, and I just do this every day with very ordinary people in a very common way. And I just appreciate the opportunity to talk to you. Я чув, ви зазначили такі ім'я, як Батіані та Едвард Маршал. Так, це дуже розумні, грамотні люди. І я хотів би сказати, що я зовсім інший. Я ж з Канзасу, і я дуже простий, і я дуже часто був в Україні, у Миколаєві та Одесі. І це саме як бути поруч із морем. Тобто ми такі прості люди, і я звик спілкуватися з простими людьми про прості речі. Так. І мені дуже приємно було поспілкуватися з вами. Дякую. Особлива подяка за те, що не просто він нам розкриває логотерапію, а ще й застережує, як вірно себе поводити і як вірно розуміти ідеї логотерапії. And also great gratitude to you that you not only explain how works logotherapy, but also gives us some advice and notes how to work in appropriate ways with logotherapy, to not make mistakes, to avoid mistakes. Thank you very much. And I make mistakes all the time. Don't worry about it. That's how you learn. Так, це так, і я роблю помилки завжди, тобто не бійтеся їх, це нормально, ми всі помиляємось. Дякуємо, дякуємо, thank you very much. Так, і в чаті я бачу подяку Маршалу і нам як організаторам, і вам дуже дякуємо за це. Нам дуже приємно бути корисними. А ще, наприклад, Насрима написала, как важно и так вовремя именно сейчас использование логотерапии и ее распространение. И это действительно так. Я хочу сказать, thank you very much, Lewis. I'm from Odessa. И я чувствовала большую радость, когда вы появились. У меня появилось такое какое-то ощущение, что как вовремя появилась, ну не появилась, она была, но может быть во время войны появилась вот это респект организатору, появилась вот эта тема логотерапия для Украины. Именно в это время. Просто ну, невероятная у меня какая-то благодарность возникла, такое высокое піднесення, да, такое. Потому что искать новые смыслы сегодня. Вот Одесса передавала воду для Николаева. Был период, когда Николаев был без воды. И появился какой-то такой смысл единения, да, для того, чтобы передавать воду. Ну, там, собирали кто как умел эти баклажки и отправляли на Николаев. Поэтому большое, огромное вам спасибо. И будем учиться. Сегодня наша миссия – передать эти смыслы Украины. Украинцы их нашли, но нужно их озвучить. Thank you very much. Very interesting. Respect. Thank you very much. So Rima also says that it's very important and interesting that logotherapy is in Ukraine in such difficult period. She feels joy and gratitude that there is such a possibility to learn logotherapy during this period, and it's very important for us. I do too, and I've waited for a year. Basically, I wanted to see how this could happen. So I especially want to thank your founders for getting this set up. I see logotherapy in other countries. I mean, it's here, it's there, it's in the United States, it's in Austria, it's Canada, of course. It needs to be in Ukraine. And I
just didn't know how it would happen, but it's good to see that it is. Так, я теж хочу зазначити, що я дуже довго на це чекав, і логотерапія розповсюджувалася у багатьох країнах, так в Австрії, Сполучених Штатах і так далі. Я саме чекав, коли же в Україні, і дуже дякую організаторам, що нарешті логотерапія з'явилась в Україні. Так. І це якраз про те, що коли в нас стається криза або якийсь складний період, і це може бути якраз прикладом допомоги людям, що в кризову ситуацію можна не тільки скласти руки, а навпаки може відкритись якісь нові сенси, нові можливості. And here is an example how in crisis we can open new possibilities and find new ways, new solutions. Absolutely. To other people support. Окей. Я думаю, що на цьому ми можемо завершити. В першу чергу вже вимкнути запис. Ні, мене не... I think that we can finish at this moment, at least to stop recording. Okay. I will stop recording. Maybe. Так, я завершую запис. Так. Now? Зараз. Льюісу завершити запис? Зупинити? Так, зупинити запис, так. Так, yes. To stop recording. You can stop. I have to take the host again. Запис ще йде. Just a moment.